Загалом з початку карантинних заходів поліцейськими Миколаївської області було складено 68 протоколів. 49 із них відносно суб'єктів господарювання, магазини, ломбарди і таке інше. 10 відносно водіїв пасажирського транспорту, 5 за порушення порядку самоізоляції і 4 за порушення карантинних правил. Є в нас один підтверджений факт, коли суд визнав провину людини та там прийнято рішення щодо штрафу в 17 тисяч. Нагадуємо, що посилення карантинних заходів, зокрема, забороняє перебування в громадських місцях без маски чи респіратора, переміщення групою більш ніж двох людей, окрім випадків службової необхідності та супроводу дітей, перебування в громадських місцях людей, які не досягли 14 років без супроводу повнолітніх, відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, окрім вигулу домашніх тварин однією особою та у випадку службової необхідності, відвідування спортивних та дитячих майданчиків тощо. Також не можна знаходитись на вулицях без документів, що посвідчують особу. А за порушення правил самоізоляції та карантинних обмежень передбачена адміністративна та кримінальна відповідальності залежно від наслідків вчинених правопорушень. Катерина Максименко, новини на Суспільному, Миколаїв.